Вітаю вас в ефірі «Час новин Львів» в студії Валерій Лазарчук. І просто зараз про основні події дня. День народження, якого не дочекалися. Львівщина згадує усіх героїв, які народилися в липні. Вони вже не зістаряться зі своїми дружинами, не побачать, як ростуть діти і не почують сміху майбутніх внуків. Липневі іменинники сьогодні мали би гарну компанію для святкування. Родичі за сімейною традицією досі згадують своїх захисників у день їхнього народження разом, як і колись, у колі найрідніших. Я мама трьох синів, які були в АТО. Яворський Тарас, Яворський Юрій, Яворський Василь. Ну, на жаль, двох я вже поховала. 3 роки, як Тараса поховала, а 5 років вже, як Василя поховала. А Юрій мобілізувався. Дома працює, хворіє. Люди втрачають віру в Бога. Бо все ж таки втрата дитини, втрата чоловіка чи втрата батька – це є величезний удар по вірі людини. У червні несповнених іменинників було не менше. На зустріч щомісяця приходять матері, батьки, дружини, дорослі та ще зовсім маленькі діти. Започаткувало добру традицію вшанування загиблих героїв у місяць їхнього народження екс-керівництво Львівщини. Мені здається, що ці зустрічі потрібні. Тому що, як казали, поки пам'ять живе тоді, коли ми їх пам'ятаємо. Проект він розростається. У нас дуже багато вже є звернень таких, щоб власне організовувати події на локаціях, на населених пунктах, де ці хлопці жили, де вони мешкали. Ми розвиваємо проект «День народження Героя Небесної Сотні», коли минулого року ми всі збиралися в цьому залі. Цього року він переріс. Власне, мандрівний проект, який їздить по містечках і селах, звідки ці герої були родом. Сумні у родини вже на день скорботи та журби. Це шанс у потрібний час і в потрібному місці вкотре сказати цим стомленим горем людям, що подвиг і велика жертва їхніх найрідніших чоловіків не марні та не забуті. Не маємо права зганьбити імена тих, хто не побоявся за нас умерти. Олена Кордоба, Андрій Борисов, «Час новин», 5 канал, Львів. 5 замість 20. На Львівщині планують зменшити кількість районів. Райони розділять на об'єднані територіальні громади. Йдеться про Великий Львівський район, у якому будуть 24 ОТГ, Дрогобицький, де створять 13 громад, Самбірський, там буде 10 ОТГ, та Червоноградський і Самбірський райони, у яких створять по 7 громад. Коли втілять таку реформу, наразі невідомо. Двійнят, які зникли в Галицькому районі, Львова поліцейські таки розшукали. Хлопчик і дівчинка здорові та неушкоджені. Зараз соцслужби мають намір позбавити їхніх батьків права виховувати дітей і передати брата та сестру в дитячий притулок. Нагадаю, неповнолітні двійнята, 13-річні хлопчик і дівчинка, вночі вийшли з дому і не повернулися. Їх шукали майже добу. З ними працюють відповідно фахівці, якраз вивчають їхні проблеми, чому вони покинули хату, чи не було факту насилля і взагалі, чи раніше вони втікали, тому що ми інформацію, що вони кудись бігали з хати, ну, принаймні, я не володію зера, хоча діти перебували у нас на обліку в складних обставинах. Соцпрацівники попереджають батьків – пильнуйте дітей, особливо влітку. Неповнолітні не можуть без дорослих гуляти вулицями міста. Їм постійно потрібен нагляд. Якщо мати чи батько не виконують свої обов'язки, для них це може завершитись позбавленням права опіки. Має бути відкрита розмова, і батьки мають ставитися не як до дитини, а як до людини в суспільстві. І мають розуміти, тому що всі були такими. Зараз світ розвинений ще і потрібно дітям все-таки довіряти і давати більше простору. Кожна дитина потребує уваги. Принаймні годину в день батьки би мали поговорити з дитиною, що вона робить, які в неї проблеми, як в неї з друзями, в яких вона соціальних мережах. Я розумію, що багатьом дітям не подобається там перші кохання і так далі, а принаймні дітей застерегти, щоб не зайшли в якісь там ігри чи ще якісь речі погані. Я думаю, це все для батькам. Від початку року на Львівщині зникли понад 200 дітей. Лише третина з них втекли з інтернатів, а решта втекли з дому. На щастя, більшість вдалося розшукати. Основна причина зникнення – недогляд і конфлікти з батьками. Олена Кордоба, Андрій Борисов, «Час новин», 5 канал, Львів.
Поки затишшя. Зупинено рішення щодо будівництва бізнес-центру на місці віли Терлецького. Ба більше, на місце потенційного будівельного злочину поїде міський виконком. Мер Львова нібито почув громаду і опублікував інформацію про те, що 2 серпня пройде виїзна нарада на вулиці Сахарова, 52, із експертами та усіма небайдужими. Це остання новина у цій справі. Пані Лідія, авторка тієї самої петиції щодо збереження будинку, вважає таке рішення виконкому про забудову віли Терлецького негідним. Розповідає, що багато людей будуть боротись за це місце. Її підтримують не лише мешканці міста, а й наша діаспора. Усі готові допомагати навіть матеріально. Жінці пишуть айтівці і розповідають, що ними лише прикриваються та що вони також проти будівництва. Якщо таки почнеться будова, Лідія буде страйкувати. Він, може, і не представляє такої архітектурної пам'ятки, як він представляє собою, власне, історичну пам'ять. Тому що в цьому будинку, взагалі, цей весь район – це є район Кастелівка. Цей район створював відомий архітектор Левинський. Цей район вони проєктували як місто-сад. Головний архітектор Львова каже, петицію має розглянути міська рада, а тоді щось вирішувати. Хоча сумнівається, чи будуть позитивні результати. Додає, що ще й інша петиція, що все-таки зробили офіс на цьому місці. Щоб він був важливий, він попав в перелік пам'яток архітектури хоча б місцевого значення. У 90-х роках, наприклад, 2000-х, було проведено реконструкція, яку можна назвати євроремонтом, тобто були винесені абсолютно всі перегородки. Крім того, ще за радянського часу, після Другої світової війни, там були заселені люди, відповідно було переплановано воно під житло, пізніше, коли воно було продане, паралеп зробив, пристосував під офіс, поставив пластикові вікна, металодахівку дешеву, повністю змінив конструкцію даху і залив бетонне перекриття. Тобто говорити про те, що це є пам'ятка архітектури, звичайно, я вважаю, що це є просто, ну, об'єктивно, це є неправильно. Засідання виконкому вже незабаром, 2 серпня. Це вже цієї п'ятниці. Анастасія Кудлата, Анатолій Лопаченко. Час новин, 5 канал, Львів. Куди? До мотозаводу. Для львів'ян це певний культ. Не всі знають, де Гордоцька 174, але по цій короткій фразі всі швиденько орієнтуються у просторі. Існує ж загроза, що майбутні міщани не знатимуть про це. Мотозавод і всі приміщення хочуть знести і забудувати житловим комплексом з підземною парковкою. Львівський мотозавод заснували наприкінці 40-х років минулого століття. Від того часу тут народилась не одна любов до мото та велотехніки. Після Другої світової війни цей завод став одним із найбільших у Союзі. Це стало можливим через вивезення верстатів із Німеччини. Після цього Львівський мотозавод фактично диктував умови виробництва двохколісних друзів на всій території радянського гіганта. 21 рік назад він припинив свою діяльність. Територію розбили на сектори і віддали в оренду. На цих складах продовжують працювати люди. Вони далі збирають техніку і платять з цього податки. Натомість їх хочуть в перспективі закрити та побудувати житловий комплекс. Мене дуже сильно дивує той факт, що в нас у Львові вже позакривало купу таких потужних підприємств, які працюють так, як мотозавод 40-го року. І ніхто не хоче братися і думати за те, що такі структури потрібно розвивати, а не закривати і забудовувати їх жилими будинками. Тут є купу приміщень, купу можливість відновити це все і робити якусь корисну продукцію. Економісти ж кажуть, що заводи і взагалі будь-яке виробництво потрібне нам. Ми маємо балансувати в економіці, а не кидатись крайнощі в крайність, як це зараз робить Львів. У нас активно розвивається сфера послуг та IT, а про свої товари ми почали забувати. Для України імпортозаміщення є виходом для розвитку економічної ситуації, для покращення тої самої середньої заробітної плати, для розвитку країни на довготривалий стратегічний період, велику перспективу. Виробництво повинно бути завжди. Ми не можемо дезбалансувати цю економічну систему і відмовлятися від великих виробництв, перетворюватися в суто, наприклад, аграрні країни, так як нам пропонують зараз, або, наприклад, тільки надання послуг. Територія заводу приблизно 19 гектарів. Тут хочуть збудувати готель із підземним паркінгом та житловий комплекс. Рішення ще не остаточне. 12 серпня відбудуться громадські слухання, на які точно прийде Андрій. Йому теж не до вподоби, що у міста є такі плани. Для мене це стало такою новинкою, неприємною новинкою, за рахунок того, що
По-перше, сама назва «мотозавод», кожен львів'янин це асоціює з чимось. Тобто це вже якби маленька історія. Куди доїхати? На мотозавод. Де знаходиться певна організація? На мотозаводі. Це вже якби історія. Шалена кількість працівників, тут багато підприємств працюють, нанятих працівників, багато робочих місць, вони просто втратять свою роботу. Тобто, звичайно, що це негативно. Цікаво, що місто робить такі продажі тільки через те, що тут вже є усі необхідні комунікації. Забудовник швидше відреагує на таку пропозицію, ніж будуватись там, де їх немає. Але чи виграє місто з одноразової продажі землі і мізерних надходжень за комуналку, чи таки краще тримати там хоч якесь виробництво і оренду, за яку платитимуть податки? Ми зберігаємо підприємство. Ми маємо виробничу площу, ми його не продавали. Ми взяли, наприклад, на 1 мільйон зарплати. Так само, як ми продали землю, ми взяли працівників. Відповідно, працівники, отримуючи кошти, підуть їх витрачати. Так? Сплатять податки, і це буде постійне наповнення казни протягом кожного місяця. Поки долю мотозаводу вирішують. На думку часу новин Львів, там можна таки організувати нові потужності. Лиш би була політична воля і бажання. Назар Онисько, час новин, 5 канал, Львів. Справа океану триває. У місті досі вирішують, як відновлюватимуть унікальну мозаїку. Як раніше обіцяли у мерії, рибок таки повернуть на місце. А недобросовісного ненависника морських мешканців, який знищив мозаїку, точно покарають. Наразі чиновники разом з архітекторами радяться, як це зробити. Божаться, що до 1 серпня вирішать долю океану. Нагадаю, раніше відому пам'ятку мозаїку радянського часу авторства Володимира Патика на Володимира Великого знищив новий забудовник. Львівщина не припиняє встановлювати антирекорди. Впродовж доби на автошляхах області сталося майже 60 ДТП, 6 з них з потерпілими. Більше 20 ДТП відбулися на дорогах області, понад 30 у Львові. Одна людина внаслідок аварії загинула, ще 10 сильно травмовані. Більшість автопригод трапилися через порушення правил обгону та нехтування особистою безпекою на дорозі. Водія рейсового автобусу «Київ-Вроцлав» засудили майже на 8 років ув'язнення за аварію з 4 загиблими. ДТП трапилося ще минулого року взимку. Внаслідок зіткнення з автомобілем померли 4 військових – водій та 3 пасажирів легковика. Ще один пасажир сильно травмувався. Водій автобуса не впорався з керуванням на засніженій дорозі та вилетів на зустрічну смугу. Він свою провину визнав одразу. Рідні загиблих також відсудили у компанії-перевізника грошову компенсацію. Це літо рясне на кишкові інфекції. У черговому ресторані сталося масове отруєння. Майже 10 людей після частування у ресторані «Княжий двір» в Сокільниках потрапили в лікарню. За попередніми даними, відвідувачі, ймовірно, отруїлися продуктами, які принесли з собою. А це були солодощі та фрукти, зокрема, кавуни. Проте остаточна причина буде відома після лабораторних досліджень. Нагадаю, цього року на Львівщині майже 150 людей мали кишкову інфекцію. З них більше десятка – це діти. Тисячка за гектар – такі яворівські розцінки. Очільник села Терновиця вимагав від фермера хабар – 5 тисяч доларів за 5 гектарів землі. Поліція затримала сільського голову, коли він отримував частину домовленої суми. Наразі триває слідство. Йому загрожує до 3 років тюрми з конфіскацією майна. Чоловік перебуває під вартою. Сезон «Женитися у розпалі». Весілля за ціною однокімнатної квартири. На забаву львів'яни готові витрачати тисячі доларів. Та чи вартує вона таких грошей насправді і чи залежить сімейне щастя від розмаху святкування? Дізнавалася Олена Кардова. Перш ніж співати «Гойра весілля», молодята проходять 9, а то й більше кіл пекла. Банкетний зал замовляють не менше, ніж за рік. Ціна в області за особу в ресторанах коливається від 500 до 1800 гривень. Усе залежить від меню та продуктів, які замовник надає сам. Солодке, алкоголь, фрукти та м'ясне, якщо дозволяє адміністрація закладу. Ледь не забула. Якщо хочете ще фуршетні столи, будьте готові витягти з гаманця мінімум 7 тисяч гривень.
Кожен з нас абсолютно зараз адекватно розраховує свої витрати, і кожна пара точно так само. Вона розуміє, який бюджет вона може потратити ще до того, ну, напевно, не до того, як вона зустріла організатора, але точно до того часу, коли вона вибирає, ну, робить остаточний вибір. Далі – одяг. Для нареченого все просто – костюм, який обере наречена. А от дівчата тепер перебірливі. Усі хочуть неординарні сукні індивідуального дизайну з купою мережева та пайеток і обов'язково не білого кольору. В тренді відтінок пудри, шампанського та блідо-рожевий. Деякі особливо сміливі та модні молодиці навіть обирають білі брючні костюми на весілля у стилі кежуал. Середня вартість чоловічого весільного вбрання – близько 6 тисяч, жіночого – понад 10. Ще кілька тисяч гривень доведеться витратити на взуття та супутні аксесуари. І не забудьте про традиційні подарунки для дорогої родини. Обирають сукні різні, обирають класику, атласні сукні, обирають стиль а-ля принцеса, це пишні від талії суконочки. Ну і, звісно, є, зараз надають перевагу сукням приталеним. Обирають сукню, два в одному називається, і з причіпним шлейфом поверху. Це дуже зручно, бо урочисту частину відбувають нарядно зі шлейфом, а вже потім до танців знімають шлейф і танцюють собі в зручній сукні. Трепетний момент для молодої пари – вибір обручок. Тепер у тренді оригінальні дизайни, поєднання металів, матовий колір і гравіювання. Пишуть на обручках все, що завгодно. Імена, дати першого поцілунку, освідчення та навіть адресу місця знайомства. Коштують сімейні реліквії зараз від 800 за грам виробу. Люди вже не хочуть знайти готове рішення в звичайних магазинах, а приходять з якоюсь ідеєю, хочуть обручки, які будуть виготовлені індивідуально для них, з урахуванням всіх їхніх побажань. Крім витрат на гостину та одяг, заплатити треба за послуги фотографа та відеографа. Разом мінімум $600. Забавний музичний бенд чи діджей вартує близько 1000 умовних одиниць. Флористика, фотозона, ведучий вашого свята та, якщо дуже сильно бажаєте, танцювальне шоу зі спецефектами. Це мінімум $3000. Та й молодята теж хочуть красивий перший подружній танець. Послуги хореографа коштують близько 2000 гривень за кілька занять. Тенденція гучних, великих весіль за великі гроші з великими бюджетами і в той самий час весілля для двох. Коли двоє людей беруть найближчих друзів, йдуть до Раксу і гроші, які можна було б витратити на весілля, витрачають на подорожі. Отже, за нашими скромними підрахунками, середня вартість забавного львівського весілля цьогоріч більше $10000. Втрачають молодята на цій сумі близько третини, адже багато страв залишаються і потрапляють у смітник на наступний день. А половина атракцій зранку здаються взагалі зайвими. Тому добре думайте, яке свято у результаті ви хочете, та правильно плануйте бюджет. Сімейне щастя аж ніяк не залежить від суми, яку ви витратили на святкування свого одруження. Тільки велике справжнє кохання та взаємне розуміння – запорука комбінації довго та щасливо. Хай у кожної пари так буде. Гірко молодятам. Олена Кордоба, Анатолій Лопаченко, Андрій Борисов. Час новин, П'ятий канал, Львів. Щораз більше дивують археологи у Пліснинську. Це древньоруське місто на Львівщині. Зараз тут знайшли кісткову майстерню 9-10 століття. Кожен шар землі має свою цінність. У Пліснинську почали досліджувати культурний шар слов'янського часу. Знайшли масу жител руського періоду, але зараз особливо цінним є нова знахідка – майстерня з обробки кісток. Це був дуже цінний і дорогий матеріал, як і сьогодні. Що тут була майстерня, знаємо по залишках відходів від кісток, оброблених матеріалів і самої будівлі. Розкопки тут проводять вже давно. Дослідники кажуть, є ще море роботи, а відтак припускаємо і чимало сенсацій. Професія археолога – своя романтика. Польові розкопки, вечори біля полум'я та прекрасна знахідка. Львівські археологи не можуть цього передати всім, але поділились 3D-візуалізацією своїх знахідок. Врятівні археологічні служби кажуть, одна із переваг їхньої професії – це можливість покрутити і роздивитись предмет з усіх сторін. Зараз так можуть зробити усі охочі. Щоправда, віртуально. Археологи розробили візуалізацію найцікавіших об'єктів. Серед них – унікальний череп, трирогої кози, знайдений у Львові, бронзову фібулу із 3 століття і навіть древній пивний кухоль. Все це можна буде подивитись на інтернет-платформі SketchFab. І на цьому в мене все. Бажаю вам гарного настрою, тільки приємних новин. Залишайтеся з нами і нехай щастить.